Доброго дня. Сьогодні розкажу про свої пригоди з підключенням дрону до пульта. Я думаю, такий стандартний набор, як Darwin FPV Ape та Radiomaster TX12 беруть багато хто, хто хоче собі FPV дрона. Тож давайте розкажу, бо це виявилось досить таки непросто. Користуючись порадами відео оглядачів з інтернету, одразу придбавши такі дрони, я поставив програмку Betaflight. Дивіться, як вона пишеться, теж ставте, це 100% треба. От, дивіться, якщо у вас тут не з'являється нічого, тоді ми що робимо? Є така програмка Impulse RC і ставимо її, але майже, я майже певен, що у вас все буде окей, вона тут появиться. От, і як всі рекомендують, 100% ви захочете прошити. Клікаємо Update Firmware. От, і в принципі, нажимаємо автодетект, вона нам знаходить нашу материнську плату, знаходить, зараз знайде варіанти прошивки, які існують. І начебто все добре. Єдина буде проблема. Коли ви поставите останню версію Betaflight, чи що воно ставиться, ваш дрон перестане керувати гіроскопом і перестане керувати моторами. Отак просто. Якийсь це косяк іменно цього Darwin FPV, але він існує. Тобто я поставив версію 4.3 чи щось таке. Найсвіжішу, коротше кажучи, перезавантажив і був в шоці. Заходжу далі в конфігурацію, а там нічого нема. Давайте от зайду, покажу, що наразі в мене є, як виглядає. Акселерометр є, він працює, то я кручу дрона, воно двигається гарно. Моторси, я так думаю, просто живлення не вистачає. От, але загалом керування моторами подається, то мій процесор керування живленням моторів відпрацьовує, то гарно. Ресівер, навіть ресівер переміг, це теж зараз розповім, як ця дурня проходить. Фу, коротше кажучи, не треба оновлювати прошивку, бо от півдня потрачено на те, щоб здогнати, повернути ту прошивку, яка була одразу в ньому зашита. Дивіться, фігня в чому. Заходимо потім. Є, коротше, сайт підтримки Darwin FPV. Darwin FPV. Ось очки. І ви там можете собі знайти оцього дрона і накачати на нього необхідні файли. Я зараз покажу, як вони виглядають. Завантаження. Їх тут декілька. Там буде і прошивка, і налаштування, і кількість відеоканалів. Коротше кажучи, всі дані та начебто є, тільки навіщо воно вам треба перезаливати все назад, якщо у вас все йде з заводу, а по-іншому воно працювати не буде. Ну я не знаю, я не зміг здогадатись, як це зробити. Тобто, допустимо, як я початківець, скажімо так, і тут купа всього на голову навалилась. Купа оглядів, де, чесно кажучи, ніфіга вам не кажуть. Коротше, краще це все діло не чіпати. Тут єдине, що нам треба змінити. В мене не світилось Onboard ADC, коротше, як це? Чим мірити, коротше, напругу, коротше, вмонтованим в плату датчику. Коротше, тут треба оцю ерунду поставити. От. Потім запустити. Вау, як гарно. Вона мені навіть знайшла тепер назву. Тут було по замовченню просто написано, я вибрав собі Crossfire, коротше кажучи. От вибрав, все на цьому і завершилось, нічого не працювало. От, а тут з'явилась оця надпись, це певна назва мого модуля. Маленька така ерунда, на Аліекспресі коштує копійки. Коротше, дуже мала плата, якщо подивитися, ось вона в мене. Збоку так не дуже гарно виглядає, ну вона там є. От вона там буквально сантиметр на сантиметр, то й менше розміри, а антенну я провів під камерою. Не знаю, наскільки це вірно. Таке.
Так, прикол. Як зв'язати відеопередавач, верніш, приймач ExpressLRS тут і в джойстиках. Ну, у джойстики якось все простіше. Але не дуже теж керування для не особи, який не має опиту, ну це просто треш. Я. От в такі моменти. Не знаєш, що натиснути, коротше кажучи. Так. Receiver still connected. Гарно. Коротше кажучи, затискаємо кнопочку SIS, там цим джойстиком вкриваємо. Express. LRS. Так. Вибрали. Потім модель mismatch вибираємо тут on. Після чого треба наш дрон швиденько під'єднати три рази. От наразі в мене цей синій символ відповідає за ресивер, він світиться постійно. А коли б воно було не під'єднано, повільно мигало, а повинно було мигати швидко. То коли швидко мигає, це режим з'єднання. То ми отак достаємо USB, вставляємо, оцей світодіод на ресивері першим загорається, як тільки він загорівся, дістали. Так, перший раз, другий раз, а третій раз вставляємо і залишаємо. І включається режим з'єднання. Після чого на джойстику ми собі вибираємо цей bind, клацаємо на нього, і воно наче під'єднується. Але після того, як воно під'єднується, щось матюкнеться. От. Треба буде піднятися до гори, вибрати потім модель mismatch off. От. І або цього достатньо, або знову bind натиснути. І після цього воно з'єднується. От, дивіться. І почали працювати. У мене приходити сигнали від джойстика. Ну, чесно кажучи, от зранку зарядився зарядом бодрості, енергії. Тобто просто голова кипить, як тут все недовго, чесно кажучи, зроблено. Ну, в принципі, можна. Цей дрон куплений за смішні кошти, то разом з тим я отримаю купову проблему. Як підпаяти цей ресивер, я думаю, ви в інтернеті побачите, нічого складного немає, підпаяли. Його версія співпадає, там дехто наголошує на тому, що версії повинні співпадати. Ну, я думаю, там третя версія є ExpressLRS, що там, що джойстику буде. Ну, хоча б воно з'єднано. Наразі в мене немає батареї ще, буду чекати її, сподіваюся, що коли я її поставлю, все ж таки зможу запустити ті мотори, бо наразі в мене тільки керування їх приходить, а мотори не крутяться. Ну, так. Так, ну сподіваюся, що трохи допоміг розібратися з важкими питаннями. То, якщо у вас Darwin FPV Ape 2, як в мене, не намагайтесь його перепрошити, або хоча б не зразу. То от моя перша дія була невірна, тобто я нічого в цьому не понімаючи, почав перепрошувати, і це в мене, допустимо, залишилось на тому, що я відкатив дві або три прошивки назад. Слава Богу, воно прийняло з офіційного сайту, з усіми налаштуваннями. Бо трохи налякало. Дякую. Так, дивіться, ще буду перепрошування. Якщо ви все ж таки будете, там може я колись буду, коли зрозумію, чого вона в мене не хотіла там керувати всіми налаштуваннями, то дивіться, ставите, нажимаєте завантажити прошивку, вона вам пропонує, так, все є, все добре. А як тільки ви натискаєте Flash Firmware, у вас зникає отут COM7, то ваш дрон переходить в налаштування бутлодера, ну, тобто перемикається в завантаження прошивки. Але така біда, що драйверу по замовчуванню такого не існує, то вам в той момент, коли от ви натиснули вже Flash Firmware, і якась пауза з'явилася. Якраз знайти оцей імпульс RC, драйвер, фіксер, і вибрати інстал. От коли у вас вона намагається вже завантажити прошивку, але нічого не відбувається, то якраз в неї нема драйвера, бутлодера. От, як ви натискаєте, все з'являється, все добре, і йде прошивка. От. І ви, в принципі, можете поставити нову версію, і все запрацює, вона завантажиться. Ну, єдине, що, звичайно, будуть якісь проблеми з налаштуванням, ну то вже на ваш смак. Я, допустимо, свій рази 4 перепрошив, все добре.
Так, і дивіться, по поводу джойстика. Все ж таки довелося поставити Steam і Uncrushed. Як сама така цікава, але для ноутбука мого така дуже важкувата програма, ну, на Unreal Engine, ну, то звичайно. От, і дивіться, якщо у вас такий же Radio Master, то він під'єднується отак, від'єднуєте провода, вмикаєте джойстика, вмикаєте провід. Все, тепер вона питає, хотів ми бути джойстиком? Звичайно, клацайте. Все, тепер джойстик. І клацаєте керування. І дивіться, от в мене такі налаштування. Я думаю, що у вас вони будуть такі самі. То якщо спробувати налаштувати логічно, бред вообще повний виходить. От дивіться, це в нас що, переворот? Переворот не на тій осі їздить. Але все ж в самій програмі, коли запускаєш, все добре літає, як і повинно. Давайте покажу. Потім запускаємо лук. Іде завантаження. В мене буде так важкувато працювати, але при тому. Звичайно, треба там або більш потужний ноутбук, або взагалі комп'ютер. Давай. Все добре. Це у нас обертання. Так і повинно бути. Це наклон. Так і є. Тискаю наклон, наклоняється. І поворот вліво-вправо. Ось такий теж незрозумілий глюк, що так в тих налаштуваннях не світ. Падає, а коли виставляєш на джойстику, все гарно працює. Тож рекомендую цю програмку. Тут можна гарно політати і навчитись керувати вашим дроном. Дякую.